іншої стороні і меру. Ви їх отримаєте офіційно. Ми йдемо ще до мера, хочемо з ним побалакати. Тому все, розходьтеся, не шумить, спокійно. Отримаєте офіційну відповідь. Ми ще візьмемо пару документів, нам треба ще вивчити документи, а потім ми будемо робити вже якісь речі. Домовилися? Все, можна? Я беру ще. Ранцевий, за плечами. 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 Ранцевий, за плечами.